Я щасливий, дуже радий знаходитися тут. Мене дуже тепло прийняли. І зараз я хочу почати тренуватися, щоб як найскоріше допомагати команді. Мої цілі в Ракові найвищі – займати перші місця, тому що зараз Раков бореться за чемпіонство. Тому я хочу допомогти команді в цьому і, звісно, вийти з першого місця у Лігу чемпіонів і пробитися туди з командою.